збудувати майбутнє, в якому посмішка – найціннішого нагорода, а гордість за свою справу – неминучий результат. Удосконалюємо себе та продовжуємо працювати, адже в світі ще стільки непідкорених вершин. Проект за проектом ми прагнемо більшого. Ми живемо думкою створити країну, що нагадуватиме про свою унікальність. Сміливу та прогресивну. Країну, в якій комфортно жити. Країну, про яку хочеться розповідати. Ми змінюємось заради майбутнього. Щоб кожна, навіть нездійсненна мрія, стала реальністю. Тому що нам не байдуже, що залишиться після нас. ТПК. Будуймо Україну разом.